Більшу шкоду нам наносить стан нерестовищ, який склався в даний час. Всі мешканці нашого регіону спостерігають, як з року в рік зменшують кількість опадів. Як зменшується кількість води, що приходить зверху по річці Південний Буг. Спостерігають за тим, як міліє Південний Буг. Заростання на даний час плеса Південного Бугу становить більш ніж 60%. Це призводить до погіршення газового режиму, тобто постачання кисню до придонних шарів. А личинка, та, що виклювається після нерості, вона і знаходиться в цих плесових ділянках на мілководдях, які найбільше заростають. За роки своєї праці я спостерігав лише одну картину. Коли мешканці навколишніх сіл та й Миколаєва беруть незаконні знаряддя лову і починають виловлювати цю рибу. В тих масштабах і в той кількості, яка надлишкова, вона здійснюється лише для отримання незаконного прибутку. Але спіймавши такого громадянина, яких називають браконьєрами, так? Я від жодного не чув, що він це робить для отримання прибутку.